Пансіонат «Лісовий», що у Дніпрі на вулиці Березанівській, нині завершує третю зміну. Новорічний сезон у таборі «Золотий вік» розпочався 15 січня. Згідно з планами на 2018, до кінця року тут мають відпочити загалом 12 тисяч дніпрян поважного віку. Це 50 змін по 240 людей кожна. Відпочинок є безкоштовним і триває 5 днів. Також на цей рік запланували повну реконструкцію пансіонату. В этом году мы запланировали на реконструкцию лагеря, который ранее принадлежал горводоканалу, серьезное финансирование. Будем делать фасад, будем делать ремонты, будем делать крышу, будем делать летние, не террасу, а летний театр для выступлений на свежем открытом воздухе. Ну а сейчас уже, что изменилось с моего последнего визита, открыта парикмахерская. Люди так званого «золотого віку» у таборі-пансіонаті мають змогу не лише відпочити і поспілкуватися одне з одним, а й причепуритися. Цей сезон відрізнятиметься від попереднього оновленою програмою дозвілля. З'явилася скандинавська хода, додаткові майстер-класи з рукоділля, а також лекції по догляду за кімнатними рослинами. Я вважаю, що це прекрасний проект для пожилих людей, які, в общем-то, в наше время замикаються в себе вдома. Это для них такая разрядка, такое душевное, что я искренне говорю, так дальше держать. Оригамі, петриківський розпис, йога. Відпочивальники щодня навчаються чогось нового. Шиття, вишивка, випалювання по дереву, аеробіка, прогулянки у лісі, кіно і концерти. Наскільки багато різновидів дозвілля, що люди й не знають, куди бігти спочатку. Адже хочеться спробувати все, але 5 днів на це мало. Я пенсіонерка, відпочиваю тут. Вот, ну, кроме этого, я еще руководитель ансамбля «Ивушка». Вот сегодня мы будем петь на закрытии нашего отдыха. Вот. Отдыхалось очень хорошо. Вот. И отдых, и питание, и проживание. Все очень нам нравится. Вот. Жалко единственное, что мало только. Очень нравится, прекрасно. Питание, свежий воздух, условия. В комнате прекрасные, вообще в корпусе чистота и порядок. И все, так сказать вам, развлечения для нас, нашего возраста, все возможные, хороши, концерты, кино. Главное хорошо, кружки, хоть немножко, но мы еще вспоминаем молодость. Станислав Пивонос, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.